Путін назвав маячнею війну Росії з НАТО і нагадав, що він, звісно ж, якщо раптом хтось не помітив, 11-й рік, він не збирався воювати з Україною. Ні, зовсім ні. Москва не збирається тепер воювати із НАТО, оскільки Штати, які очолюють військовий блок, витрачають на оборону набагато більше, ніж Росія, порахував російський диктатор Путін. А у нас немає, каже, жодних агресивних намірів щодо цих держав. Ну, звісно, і щодо нас не було. І він теж це каже. Ми в Україні ніколи нічого не робили. Якби там держпереворот не здійснили, значить, а потім не розпочали б військові дії на Донбасі. Ми, каже Путін. Сказав він це на зустрічі з військовими в Торжку, Тверської області, щоб уже його там торкнуло. Він нагадав, що військовий бюджет штатів у 2022 році, це так він говорить, становив близько 811 мільярдів доларів, а Росії 72 мільярди доларів. І ми що, маючи на увазі ось це співвідношення, збираємось воювати з НАТО чи що, каже Путін? Ну ні, це просто маячня. Менше як 2 тижні тому, 17 березня, Путін припустив, цей самий Путін або хтось схожий на нього, що Росія може зіштовхнутися з НАТО у повномасштабному конфлікті. Тоді він сказав, я думаю, що все можливе в сучасному світі. Але я вже говорив, і це зрозуміло для всіх, що це буде за один крок від повномасштабної Третьої світової війни, говорив він на своїй прес-конференції за підсумками так званих недопрезидентських виборів РФ. На початку грудня минулого року президент США Джо Байден заявив про зростання загрози для країн Північно-Атлантичного альянсу з боку Росії. І глава Пентагону Ллойд Остін неодноразово попереджав, що поразка України призведе до неминучої війни Росії з НАТО, бо Путін не зупиниться в своїх маразматичних імперіалістичних спробах захопити суверенну територію своїх сусідів, наголошував Остін. Сам Путін називає подібні заяви нісенітницею, каже, що це просто фігура мови, щоб обґрунтувати свою помилкову політику на російському напрямку. Ось так він говорить, і Росія буцімто не має ніяких резонів, ніякого інтересу воювати з НАТО. Тим часом, як бачимо, в самому альянсі дотримуються протилежної думки. І наприкінці січня про неминучість війни з Росією, і наприкінці лютого заявляв і голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер. За його словами, всім країнам блоку потрібно готуватися до того, що розпочнеться війна протягом найближчих 50 років. Зі схожим закликом виступали вже і головкоми армії та міністр оборони Великобританії, Данії, Норвегії, Нідерландів, Швеції, Німеччини, Польщі, Чехії, Бельгії та Естонії. Тому що ми знаємо, що коли Путін говорить, що він чогось не збирається робити, що він нічого не починав, то це означає кардинально все інше. Звісно, він з початку 2014 року незаконної анексії Криму, потім незаконного вторгнення на наші території Донецької, Луганської областей теж говорив, що ні, взагалі не воює. Війну не починав. Захищає він то якесь російськомовне населення Донбасу, то кордони Російської Федерації, які і без того діряві, то на нього все це НАТО нападає. Але, звісно, ні. Путін добрий і він нікого не чіпає. Тож НАТО потрібно прислухатися, як на нашу думку аналітиків, до таких заяв, тому що очевидно, що Путін, перевівши абсолютно повністю свою економіку на воєнні рейки, Путін, який допускає вчинення терактів і не протидіє їм на своїй же території, не рахує майже 450 тисяч російських окупантів, які лягли вже в нашу землю, і збирається йти далі. Путін, який ще далі дивиться своїм кривавим косим оком на Харків і Київ, які, звісно, йому ніколи не будуть по його вставних зубах, він не збирається зупинятися, це очевидно. Цю геніальну чергову свою заяву в лапках зробив Путін у ході спілкування з військовими льотчиками. Він там ще оцінив роботу бойової авіації, яка майже закінчилася, щоправда, під час СВО, як він називає війну, яку він не починав, звісно ж, на відмінно. Путін каже, заяви про нібито плани Росії після України напасти на Європу теж нісенітниця та залякування населення європейських країн. Жодних агресивних намірів в нього і тут, звісно ж, немає. Ну, очевидно, що є. Росія під час, як він називає війну, спецоперації в Україні захищає людей на своїх історичних територіях. Бачите, незмінна мантра 11-й рік, на кого розрахована, незрозуміло. Якби після розвалу СРСР, каже він, вибудувалася система безпеки в Європі та враховувалися інтереси Російської Федерації, то нічого б не було. Так, а нічого ж немає, ти ж не воюєш. Потрібно, каже він, дбайливо ставитися до міжнаціонального світу в Росії. Ось саме оці обвали, масові затримання, переслідування тепер таджиків, іммігрантів, до того ще з осені минулого року ксенофобія, полювання на них, надання їм найгірших робіт, відправка їх на російсько-український фронт. Напевно, все це і вписується в парадигму Путіна про дбайливе ставлення до міжнаціонального світу в Росії. Деструктивні думки, каже він, про своїх і чужих, які транслюють деякі ура-патріоти, можуть призвести до розвалу країни. І головним постраждалим стане російський народ. Звісно, розвал Російської Федерації він буде, так, але призведе до цього наша філігранна робота і робота наших Збройних сил України. Ну і вони собі, звісно, теж допоможуть, тому що якщо, можливо, так, про міжетнічну війну говорити зарано і не надто коректно, то про міжетнічні чистки цілком, бо вони вже там
давно почалися, а зараз набирають нових витків. Нагадаю, друзі, що триває наш збір на FPV-дрони для 37-ї окремої бригади морської піхоти. Просимо дуже вас підтримати його. 51% вже зібрано. Всього нам потрібно 400 тисяч гривень. Зараз QR-код на наших екранах.